І останнє – це протоколи лікування. Ви знаєте, я хочу навести один приклад, який стався з нашого досвіду, що таке адаптація міжнародних протоколів лікування з корупційної точки зору в Україні. Це коли беруться міжнародні протоколи, потім засідає наша Академія наук. До речі, пропозиція, що вона має їх затверджувати, вже з'явилася в цьому тексті законопроекту. І говорить, ви знаєте, ой, а нам таке не підходить, ми краще знаємо. У нас було таке з лікуванням гепатиту, коли був МОЗівський протокол, були міжнародні протоколи, за якими вже лікували новітнім лікуванням, яке коштувало $750 за курс на 3 місяці і 93% ефективності. Академія наук України закуповувала інше лікування, старе, яке коштувало в 5 разів дорожче, курс лікування коштував майже $5000. Лікуватися треба було від 6 до 12 місяців, і ефективність була не 93%, а 46%. Коли ми прийшли на засідання Інституту Громашевського, який закуповував це, який є частиною Академії наук, знаєте, що мені сказали? А нам все одно на ваші міжнародні протоколи лікування, в нас свої Академії наук, і ми по ним будемо лікуватися. Саме тому вони купили лікування в 5 разів дорожче, купили те, від якого було дуже погано пацієнтам, і ефективність якого складала в 2 рази менше. Тому я ще раз хочу наголосити, нам не потрібно половинчастого, нам потрібна нормальна реформа.